Вітаю вас на каналі Світ Казок. Даніель Дефо РОБІНЗОН КРУЗО. ЧАСТИНА 11 Я не докучав читачеві випусками з свого корабельного журналу. Не наводитиму й тепер витягів із свого сухопутного щоденника, але деяких пригод. Що трапилося з нами під час цієї важкої і втомливої подорожі, проминути не можу. Прибувши до Мадриду, всі ми, що вперше відвідували Іспанію, захотіли пожити там, побачити іспанську столицю і подивитись на все варте уваги. Але літо вже закінчувалось, і ми поспішили виїхати і рушили з Мадриду десь у половині жовтня. Доїхавши до кордону на Варри, ми одержали тривожну звістку, що на французькому боці гір випав глибокий сніг, і численні мандрівники були змушені повернутися в памплону після марної і дуже небезпечної спроби переправитися через гори. Діставшись до памплони, ми й самі переконались у цьому. Для мене, що майже все своє життя провів у жаркому кліматі, в країнах, де я міг обійтись майже без одягу. Холод був нестерпний, причому було не тільки важко, а й чудно, всього десять днів тому виїхати з старої кастілії, де було не те, що тепло, а навіть жарко, і зараз же потрапити під такий лютий крижаний вітер з Піренейських гір, що ми не могли витримати його, не кажучи вже про те, що ризикували відморозити собі руки та ноги. Бідолашний п'ятниця просто перелякався. Побачивши вкриті снігом гори і відчувши холод, якого йому ніколи в житті не доводилось терпіти. На додаток до всього в памплоні, коли ми прибули туди, сніг і далі падав так густо й так довго, що всі дивувались надзвичайно ранньому початку зими. Шляхи, раніше не дуже приступні, тепер стали непрохідними. Подекуди сніг лежав такий глибокий, що їхати було неможливо. Бо тут сніг не замерзає, як у північних країнах, і ми на кожному кроці наражалися б на небезпеку бути похованими живцем. У памплоні ми пробули цілих 20 днів. Потім, бачачи, що зима зовсім близько і на поліпшення погоди, сподіватись важко, ця зима в усій Європі випала така сувора, якої не пам'ятали й старожили. Я запропонував своїм супутникам поїхати у Фуенто-Рабію – а звідти рушати морем у Бордо, що забрало б дуже небагато часу. Та поки ми думали і гадали, до памплони прибули чотири французи, що перебрались через гори з того боку з допомогою провідника. Їдучи по околиці Лангедока, він провів їх через гори шляхом, де снігу було мало, і він не особливо ставав на перешкоді, а якщо й траплявся більшими масами. Ту був настільки твердий, що витримував і людей, і коней. Ми послали по цього провідника, і він обіцяв провести нас тим самим шляхом, і перехід не становитиме для нас небезпеки за умови, що ми добре озброїмось, щоб не боятись диких звірів. За його словами, під час великого снігу, коло підніжжя гір, часто показуються вовки, розлючені через відсутність поживи. Ми сказали, що до зустрічі з цими звірами приготовані досить добре, коли тільки нам не загрожує небезпека з боку двоногих вовків, котрих, як нам говорили, тут передусім треба боятись, особливо на французькому боці гір. Він заспокоїв нас, кажучи, що шлях, який ми вирушимо, з цього погляду цілком безпечний, і ми охоче згодилися йти з ним, як і інші дванадцять мандрівників зі своїми слугами, котрі, як я казав, Пробували вже перебратися через гори, але мусили повернутись назад. Отже, всі ми 15 листопада виїхали з памплони. Я був здивований, коли замість того, щоб рушити далі до гір, провідник повернув назад і пішов тією самою дорогою, якою ми прибули з Мадриду. Так їхали ми миль з двадцять, переправились через дві річки і опинились у рівні місцевості. Приємні для очей, де знову було тепло, і снігу ніде не було видно. Але потім, несподівано повернувши ліворуч, провідник повів нас до гір іншою дорогою, і, хоч гори та безодні навіювали нам страх, ми обхідними та дуже покрученими стежками непомітно перевалили на той бік кряжа, не зазнавши особливих труднощів від снігу. І тут перед нами. Розляглись веселі родючі провінції Лангедок та Асконь, зелені квітучі, але вони були ще далеко, і, щоб добратися до них, ми мали подолати важку дорогу. Весь цей день і всю ніч ішов сніг такий сильний, що їхати не було ніякої можливості. Нас це трохи збентежило. Але провідник заспокоїв нас, кажучи, що незабаром ми будемо поза смугою снігу. І справді, щодня ми спускалися все нижче і посувалися все далі на північ, цілком покладаючись на нашого провідника. Години за дві до смерку, коли наш провідник був далеко попереду, і ми ледве його бачили з сусідньої лощовини, що межувала з густим лісом. Вискочили троє величезних вовків, а слідом за ними ведмідь. Два вовки кинулись на провідника, і, якби він був за півмилі від нас, вони роздерли б його раніше, ніж ми встигли б підбігти. Один накинувся на його коня, другий напав на нього самого так люто, що сердега не мав ні часу, ні духу витягти пістоль, і тільки щосили кликав нас на допомогу. Поруч зі мною їхав мій п'ятниця. Я наказав йому скакати вперед і дізнатись, у чому справа. П'ятниця почав гукати ще голосніше, ніж той Господарю, господарю. Проте він був сміливий хлопець, погнав свого коня прямо до місця сутички, вихопив пістоля і прострелив голову вовкові. Щастя для бідолахи, що до нього приспів саме п'ятниця. Він у себе на батьківщині звик бачити вовків і не боявся їх, тому під'їхав до звіра впритул і застрелив його, як було описано вище будь-хто інший із нас стріляв би здалека і міг би або схибити, або підстрелити самого провідника. Це могло налякати й сміливішу людину, ніж я, і справді, весь наш загін сполошився, коли слідом за пострілом. До нас з обох боків долинуло моторошне вовче виття. Його повторила гірська луна, і нам здалось, що вовків було безліч, а може, їх було таки чимало, і страх наш виявився аж ніяк не даремний. В усякому разі, коли п'ятниця вбив вовка, другий вовк, що напав, був на коня, зараз же покинув його і втік. На щастя, вовк учепився коневі в голову, під зуби йому потрапив мундштук вуздечки, і особливої шкоди тварині не було заподіяно. Зате вершникові перепало гірше, ніж коневі. Розлючений звір укусив його двічі один раз у руку, а другий трохи вище коліна, і наш провідник уже мало не звалився з коня, коли нахопився п'ятниця і застрелив вовка. Зрозуміло, що, почувши постріл, всі ми, аби швидше дізнатись, що трапилось, наддали ходи і поскакали так прудко, як тільки дозволяла дорога. В цьому місці узвіз був дуже крутий. Виїхавши з за дерев, що досі ховали від нас місце дії, ми відразу все зрозуміли і побачили, що п'ятниця визволяє нашого бідолажного провідника, хоч і не могли роздивитись, якого звіра він убив. Не можна уявити собі незвичайнішого і захопливішого видовища, ніж поєдинок між п'ятницею та ведмедем, що відбувся на наших очах. Бій між ними тішив нас усіх, хоч спочатку ми перелякались за мого вірного слугу. Ведмідь важкий, незграбний звір, нездатний мчатися, як прудкий та легкий вовк, зате в нього є дві особливості. Що, звичайно, визначають його поведінку. По-перше, він, як правило, не нападає на людину, кажу, як правило, бо не можна передбачати, до чого може довести його голод, як це було тепер, коли вся земля була вкрита снігом. На людину, повторюю, він не нападає, коли тільки сама людина не нападе на нього. Якщо ви зустрінетеся з ведмедем у лісі і не зачепите його. То і він не зачепить вас, але при цьому ви повинні бути з ним дуже чемні і поступатись йому дорогою. Він велике себе і не поступиться дорогою навіть принцові. Але, коли ви перелякались, найкраще не спинятись і дивитись у другий бік, бо іноді, якщо ви спинетесь і почнете пильно дивитись на нього, він може образитись. А якщо ви ще чим небудь кинете в нього і влучите нехай би навіть гіллячкою, не товщою за ваш палець, то він уже неодмінно образиться і покине всі інші справи, щоб помститись вам і тим відстояти свою скривджену честь. Це його перша особливість. Друга те, що, відчувши себе ображеним, він уже не дасть вам спокою, а вдень і вночі. Бігтиме за вами швидкою риссю, поки не настужене і не помститься за образу. Отож п'ятниця виручив із біди нашого провідника, і тієї хвилини, коли ми під'їхали до них, саме допомагав йому злізти з коня, бо Небурака зовсім ослаб від переляку таран щоправда він більше перелякався, ніж потерпів. Раптом ми помітили, що з лісу виходить ведмідь. Такий величезний, яких я ще з роду не бачив. Ми всі були здивовані його появою, та на обличчі п'ятниці, коли він побачив ведмедя, з'явилась радість і відвага. О, -о, -о, О. вигукнув він тричі, показуючи на звіра. О, господарю, дозволь мені з ним поздоровкатись! Мій тебе дуже потішить! Я здивувався, не розуміючи, чого він так радіє. Дурний ти, він же з'їсть тебе, сказав я. Їсти мене, мій його їсти, мій вас добре потішить. Ви всі стійте тут, мій покаже вам смішно. Він сів на землю, стягнув з себе чоботи, надів мокасини, пласкі черевики, які носять індіанці, що лежали в нього в кишені, віддав свого коня другому слузі. І, приготувавши рушницю, помчав, як вітер. Ведмідь ішов з проквола і нікого не чіпав. Але п'ятниця, підбігши до нього зовсім близько, гукнув йому, ніби ведмідь його міг зрозуміти Слухай, слухай, мій говорить тобі. Ми їхали за п'ятницею трохи віддалік. У цей час ми спускались гасконським схилом. І вступили у великий ліс, де місцевість була рівна і досить відкрита, бо дерева були розкидані то тут, то там. П'ятниця, як ми вже говорили, йшов за ведмедем по п'ятах і незабаром порівнявся з ним. А порівнявшись, підняв з землі велику каменюку і пошпурив у нього. Каменюка влучила звірові в голову. І хоч відскочила від неї, як від кам'яного муру, але все ж таки п'ятниця добився свого, адже шибеник нітрохи не боявся і зробив це тільки для того, щоб ведмідь погнався за ним і щоб, як він висловився, показати смішно. І як тільки ведмідь відчув дотик каменюки і, обернувшись, побачив напасника, він кинувся навздогін за п'ятницею, перевалюючись. Але такими сягнистими кроками, що й коневі довелося б тікати від нього чвалом. П'ятниця летів, як вітер, просто на нас, ніби шукаючи в нас захисту, і ми вирішили всі разом стріляти у ведмедя, щоб урятувати мого слугу. Хоча я щиро розгнівався на нього. Навіщо він погнав на нас ведмедя, коли той ішов собі у своїх справах зовсім в інший бік і не звертав на нас уваги? А надто я розсердився за те, що ведмедя він погнав на нас, а сам узявся тікати. Ах ти, собако. крикнув я, добре ж ти нас насмішив. Біжи морщій, стрибай на коня і дай нам застрелити звіра. Він почув і кричить мені у відповідь не стріляти, не стріляти, стояти тихо буде дуже смішно. І біг далі, удвоє швидше за ведмедя. Потім несподівано завернув, побачив підхоже дерево, подав нам знак під'їхати ближче, помчав іще швидше і вмить видряпався на дерево, кинувши рушницю на землю кроків за шість від стовбура. Ведмідь скоро добіг до дерева, передусім спинився коло рушниці, понюхав її, але не зачепив і поліз на дерево, як кішка, незважаючи на свою величезну вагу. Я був ошелешений безглуздою, як мені здавалось, поведінкою мого слуги, і при всьому бажанні не міг знайти тут нічого смішного, поки ми, бачачи, що ведмідь видерся на дерево, не під'їхали ближче. Під'їхавши до дерева, ми побачили, що п'ятниця заліз на тонкий кінець великої гіляки, а ведмідь саме добрався до половини гіляки, до того місця, де вона ставала тоншою. І гнучкою Аго. крикнув нам п'ятниця. Тепер ви побачите, мій буде вчити ведмедя танцювати. І він заходився підскакувати та розгойдувати гілляку. Ведмідь захитався, але не зрушив з місця і тільки озирався, як би то йому цілим і здоровим повернутись назад. Бачачи таку картину, ми справді сміялись від щирого серця. Але п'ятниці цього було мало. Побачивши, що ведмідь стоїть смирно, він став кликати його, ніби ведмідь розумів англійську мову Що ж ти не йдеш далі? Будь ласка, йди далі. І перестав трясти та розгойдувати гіляку, а ведмідь, ніби зрозумівши, що йому було сказано, поліз далі. Тоді п'ятниця знову застрибав, а ведмідь знову зупинився. Ми думали, що саме тепер треба прикінчити його, і крикнули п'ятниці, щоб він стояв смирно, що ми будемо стріляти у ведмедя. Але він палко заперечив О, будь ласка, будь ласка, мій сам стріляти скоро. Коротше кажучи, п'ятниця так довго танцював на гіляці, а ведмідь так потішно перебирав ногами, що ми справді нареготались удосталь, хоч і не могли уявити собі. Чого, власне, домагається відважний індіанець? Спочатку ми гадали, що він хоче струсити ведмедя додолу, але для цього ведмідь був надто хитрий він не заходив так далеко, щоб утратити рівновагу, і цупко чіплявся за гіляку своїми величезними пазурами та лапами, так що ми не мали уявлення, чим закінчиться ця забава. Але п'ятниця незабаром розвіяв наші сумніви. Бачачи, що ведмідь учепився за гілляку і що його не примусиш іти далі, він заговорив Ну, ну, твій не йде, мій іде, мій іде, твій не хоче йти до мене, мій хоче до тебе. З цими словами він пересунувся на тонший кінець гілляки, що зігнулася під його вагою. Обережно зісковзнув по ньому на землю і побіг до своєї рушниці. Тримаючи зброю на поготові, він завмер. Ну, п'ятниця, сказав я йому, що ти ще задумав, чому ти не стріляєш у нього? Не треба стріляти, сказав п'ятниця. Ще не треба стріляти. Мій стрілятиме зараз, мій вб'є, коли ти ще сміятись. І справді, він знову насмішив нас, як ви зараз побачите. Помітивши, що напасник зник, ведмідь став задкувати. Проте обережно не поспішаючи, на кожному кроці оглядаючись, поки не добрався до стовбура. Потім, так само задки він поліз деревом униз, чіпляючись кігтями і обережно перебираючи ногами. Та перше, ніж звір устиг стати на землю задніми ногами, п'ятниця підійшов до нього впритул. Уставив йому в вухо дуло своєї рушниці і застрелив ведмедя на місці. Штукар обернувся подивитись, чи сміємось ми, і, бачачи з наших облич, що ми задоволені, сам зареготав на все горло. Так ми вбивати ведмідь у моя країна, сказав він. Як же ви їх убиваєте? спитав я, адже у вас немає рушниць. Рушниць немає. Зате є багато, багато довгі стріли, відповів він. Пригода з ведмедем нас неабияк розважила, але все ж таки ми були в глухому місці, провідника нашого сильно пошарпали вовки, і ми не знали, що діяти. Вовче виття все ще розлягалось у моїх вухах. Справді, після реву, який я чув колись на африканському березі, про це я вже розповідав. Мені зроду не доводилось чути таких моторошних звуків. Це виття і наближення ночі примусили нас поспішити. А то ми піддалися б на прохання п'ятниці і, звичайно, оббілували б ведмедя. Звір був такий величезний, що справа заслуговувала на увагу, але нам залишалося пройти ще з 10 миль, а провідник підганяв нас. Ми покинули ведмедя. І пішли далі. Земля тут була вкрита снігом, хоч і не таким глибоким і небезпечним, як у горах. Ми потім дізналися, що хижі звірі, гнані голодом, спустилися з гір у ліс та в долини, шукаючи їжі, і накоїли в селах багато лиха, лякали селян, роздерли силу овець та коней і навіть кількох людей. Шлях наш пролягав через небезпечне місце. І наш провідник сказав, що коли в цих краях ще водяться вовки, то ми неодмінно на них натрапимо. Це була невеличка долина, з усіх боків оточена лісом. Вузька ущелина вела через нього до села, де ми вирішили заночувати. Залишалося з півгодини до заходу сонця, коли ми ввійшли в перший лісок, а коли вийшли з нього на рівнину, сонце вже сіло. «В цьому першому лісі не трапилось нічого особливого, хіба що на невеличкій галявині, в чверть милі завдовжки, ми побачили п'ятьох величезних вовків, що один по одному швидко перебігли дорогу, ніби женучись за якою здобиччю. Нас вони минули і за кілька хвилин зникли з очей. Наш провідник, який, до речі, показав себе неабияким боягузом, просив нас бути насторожі. На його думку, за цими вовками мали з'явитись і інші. Ми їхали, озираючись і тримаючи рушниці поготові, але вовків не бачили, поки з лісу, що тягся милі на півтори, не вибрались на рівнину. Тут справді доводилось їхати з осторогою перше, що впало нам в очі, був мертвий кінь, і над ним з дюжину вовків за роботою. Не можу сказати за їжею, бо вони вже з'їли все м'ясо і тепер обгризали кістки. Ми не визнали за доцільне заважати їхньому бенкетові, та вони не звернули на нас особливої уваги. П'ятниці дуже хотілось вистрілити в них, але я не допустив цього, гадаючи, що в нас і без того досить клопоту, а може трапитись іще більше. Ми не дійшли до половини рівнини. Як раптом ліворуч від нас розляглось жахливе вовче виття, і зараз же після цього ми побачили сотню вовків, що бігли просто на нас, більшість лавою, немов регулярна армія під командою досвідчених офіцерів. Я не знав, яких треба зустріти, але подумав, що єдиний засіб зімкнутися в щільний ряд так ми й зробили. А щоб не було великих проміжків між пострілами, я наказав стріляти через одного, а тим, хто не стріляв, тримати рушниці на поготові для другого залпу, на випадок, коли вовки не повернуть назад після першого. Тих, кому доводилось стріляти в першу чергу, я попередив, щоб вони не заряджали рушниці знову, а тримали на поготові пістолі. У кожного з нас була рушниця і пара пістолів. Отже, за такою системою, поділившись на два загони і стріляючи по черзі, ми могли дати шість залпів підряд, а втім, це виявилось непотрібним, бо після першого ж залпу ворог зупинився, мов укопаний, перелякавшись пострілів та вогню. Чотирьох вовків було забито на місці, кілька поранених повернули назад, залишаючи за собою на снігу кривавий слід. Я вже сказав, що зграя спинилась, але не втекла. Тоді, згадавши, що, як мені розповідали, найлютіші звірі бояться людського голосу, я наказав усьому нашому товариству гукнути разом якомога голосніше і переконався, що в тих розповідях є частка правди. Почувши наш крик, вовки повернулись і почали відступати. Тоді я звелів випалити вдруге. Їм навздогін. Вовки помчали галопом і незабаром сховались за деревами. Скориставшись перепочинку, ми стали перезаряджати рушниці, а щоб не гаяти часу, їхали далі. Та ледве приготувались до нового залпу, як почули страшенний шум у тому самому лісі, в тому самому напрямі, куди ми верстали шлях. Наближалась ніч. І що хвилини темнішало, що було для нас дуже невигідно. Шум посилювався, і ми легко розпізнали в ньому гарчання і виття цих диявольських створінь. Несподівано ми побачили перед собою цілих три вовчі зграї одну ліворуч, одну позаду і одну попереду нас. Ми, здавалось, були оточені вовками, вони, проте, не нападали на нас. І ми їхали далі, підганяючи якомога коней. Але дорога була вибоїста, і коні могли бігти лише клусом. Так ми доїхали до початку другого лісу, через який пролягала наша путь, і страшенно здивувались, побачивши біля просіки величезну вовчу зграю. Раптом на другому кінці просіки залунав постріл, з лісу вибіг кінь, осідланий та загнузданий, він мчав, наче вітер, а за ним гналось шістнадцять чи сімнадцять вовків. Кінь набагато випередив їх, але ми були певні, що він не витримає довго такого шаленого гону, і вовки нарешті наздовженуть його. Так воно, мабуть, і вийшло. У просіці, звідки вибіг кінь, перед нашими очима постало жахливе видовище. Ми побачили трупи ще одного коня й двох людей, роздертих хижаками. Один із них був, напевне, той самий, що стріляв, коло нього лежала розряджена рушниця, голова й верхня частина тулуба були погризені, це видовище сповнило нас жахом. Ми не знали, що робити далі, і куди прямувати, але вовки незабаром примусили нас зважитись вони оточили нас у надії на нову здобич. Я певен, що їх було не менше як триста. На наше щастя, на узліссі, трохи осторонь від дороги, лежало кілька величезних дерев, зрубаних минулого літа, і, мабуть, залишених тут для перевозу. Я повів свій маленький загін до цих дерев, на мою пропозицію, всі ми злізли з коней і, сховавшись за одним довгим деревом, ніби за бруствером, утворили трикутник, помістивши коней всередину. І добре, що ми це зробили, бо вовки зараз же напали на нас з небаченою досі люттю. Вони з гарчанням кинулись до нас і скочили на колоду, що правила нам за бруствер, ніби сподіваючись на легку здобич. Їхню лють, мабуть, збільшувало ще те, що ми сховали за собою наших коней, яких вони, власне, й мали на меті. Я звелів своїм стріляти, як і раніше, через одного, і їхні постріли були такі влучні, що з першого ж залпу багато вовків було забито, але виявилось, що цього мало треба було стріляти безперервно, бо вовки лізли на нас, як чорти, задні підштовхували передніх. Після другого залпу нам здалося, що вовки припинили свою атаку, і я сподівався, що вони втечуть, але це тривало лише одну мить зараз же наскочили інші. Ми двічі випалили в них із пістолів, і, гадаю, цими чотирма залпами вбили штук сімнадцять чи вісімнадцять, і поранили вдвоє більше, але вовки наступали далі. Мені не хотілося надто швидко випустити всі наші заряди, і я гукнув свого слугу не п'ятницю, котрий був заклопотаний іншою роботою. Він надзвичайно швидко і спритно встиг уже зарядити знову свою й мою рушницю. Отже, не п'ятницю, а другому слугу і, давши йому порохівницю, звелів посипати порохом доріжку вздовж колоди та якомога ширшу. Він виконав мій наказ і ледве встиг відійти, як вовки знову полізли на нас через порохову доріжку. Тоді я клацнув незарядженим пістолетом коло самого пороху, він зайнявся і опалив вовків, які були на колоді. Співдюжини їх звалились або вірніше скочили на нас, сахнувшись у бік від вогню та спереляку. з переляку, з цими ми швидко розправились, а решта так злякалися яскравого світла, яке здавалось ще страшнішим через густу темряву навколо, що трохи відступили. Тут я востаннє скомандував стріляти всім разом, а потім усі ми хором гукнули, і вовки пустилися тікати. Залишилося тільки близько двадцяти поранених, що корчились на землі. Ми моментально кинулись на вовків і взялись рубати їх шаблями, цілком слушно розміркувавши, що скегління та виття цих тварюк будуть зрозуміліші для інших товаришів, ніж наші постріли. Так воно й сталося. Вовки повтікали і дали нам спокій. Побили ми вовків штук шістдесят. А якби це було вдень, ми побили б їх іще більше. Коли поле бою очистилось, ми рушили далі, бо нам залишалось пройти ще близько трьох миль. Дорогою ми не раз іще чули в лісі виття хижаків, і, здавалось, нам бачили, як вони шмигали серед дерев, але сніг сліпив нам очі, і ми не могли добре роздивитись. Приблизно за годину ми добрались до містечка, де вирішили заночувати. І знайшли там усіх озброєними і страшенно переляканими. Виявилось, що минулої ночі вовки й кілька ведмедів вдерлись до містечка і настрахали всіх жителів, отож вони вартували вдень і вночі, особливо вночі, охороняючи свою худобу та й самих себе. На ранок нашому провідникові стало зовсім зле рука й нога в нього так розпухли від вовчих укусів, що він не міг їхати далі. І нам довелося взяти іншого. З цим новим провідником ми доїхали до Тулузи, де клімат теплий, місцевість гарна та плодюча, і немає ні снігу, ні вовків. Коли ми розповіли в Тулузі про наші дорожні пригоди, нам сказали, що зустріч з вовками у великому лісі коло підніжжя гір, особливо такої пори, коли земля вкрита снігом, річ дуже звичайна. Багато людей розпитували про нашого провідника, який зважився повести нас такою дорогою цієї суворої пори року, і вважали за чудо, що вовки не пошмотували нас усіх. Наша розповідь про те, як ми билися з вовками, захищаючи собою коней, викликала загальний осуд. Усі говорили, що за таких обставин було 50 шансів проти одного, що вовки роздеруть нас усіх. Оскільки вони оскаженіли, побачивши саме коней, ласий для них шматок. Звичайно, вони лякаються першого ж пострілу, але тут, бувши страшенно голодними і через те лютими, та ще бачачи перед собою так близько коней, вони забули про небезпеку, і коли б ми не погамували їх безперервним вогнем і, нарешті, вибухом пороху, вони напевно розірвали б нас на шматки. Якби ми й далі залишалися в сідлах і стріляли, не злазячи з коней, вовки не розлютилися б так, бо коли вони бачать на коні людину, вони не сміють вважати коня своєю власністю, як тоді, коли натрапляють на коня без вершника. Нам говорили також, що якби ми покинули коней на призволяще, вовки кинулися б на них так пожадливо, що за цей час ми встигли б щасливо втекти. Тим більше, що нас було багато і всі ми мали вогнепальну зброю. Сам я ніколи не зазнав такого страху, бачачи перед собою три сотні дияволів, що мчали на нас з ревінням та з роззявленими пащами, готові пожерти нас, я вже вважав себе за пропащого, бо тікати не було куди. А втім, з мене досить було й того, чого я натерпівся. Гадаю, мені більше ніколи не закортить перебиратись іще раз через гори, краще б уже проїхати тисячу миль морем, хоч би мене щотижня шарпали бурі. Про свою подорож через Францію я не можу розповісти нічого незвичайного, нічого окрім того, про що вже розповідали інші мандрівники, і причому куди цікавіше, ніж я. З Тулузи я приїхав у Париж, потім, не зупиняючись там надовго, далі в кале. І щасливо висів у дуврі 14 січня, відбувши свою подорож протягом найсуворішої та найхолоднішої пори року. Тепер я досяг мети і незабаром уступив у володіння всім своїм недавно придбаним багатством, бо всі чеки, які я привіз із собою, мені оплатили негайно. Моєю головною керівницею та порадницею була тут добра бабуся, вдова капітана. Вона була дуже вдячна мені за надіслані гроші і не жаліла для мене ні праці, ні клопоту, а я в усьому покладався на неї і ні разу не мав приводу каятись у цьому. Спочатку і до кінця добра і розважлива жінка захоплювала мене своєю бездоганною чесністю. Мені вже спадало на думку, чи не доручити їй свої товари і гроші, а самому поїхати назад у Лісабон, а потім у Бразилію. Але мене стримали релігійні міркування. Щодо католицизму, в мене були сумніви ще під час моїх мандрів, особливо за часів моєї самотності, я знав, що мені нічого й думати їхати в Бразилію, і тим більше оселятись там, якщо я не вирішу перейти в католицтво, чи, навпаки, стати жертвою своїх переконань, постраждати за віру і померти від тортур інквізиції. Через те я вирішив залишитися вдома і, якщо буде змога, продати свою плантацію. Я написав про це рішення в Лісабон своєму давньому другові, і той відповів, що продати її справа не важка. Але якщо я дам йому дозвіл діяти від мого імені, він вважає вигідним запропонувати мою частину маєтку двом купцям, які управляли нею замість колишніх опікунів. Добре знали їй ціну. Бо жили в Бразилії і були, як я знав, дуже багаті. Капітан не сумнівався, що вони охоче куплять мою плантацію, і дадуть за неї на 4-5 тисяч більше, ніж будь-який інший покупець. Я дав йому такі повноваження, і через 8 місяців корабель, який повернувся з Португалії, привіз мені листа, де мій давній друг повідомляв, що купці погодились на пропозицію і доручили своєму агентові в Лісабоні виплатити мені 33 тисячі восьмериків. Я підписав, складену за всією формою за продажну, надіслану мені з Лісабона, і повернув її поштою назад старому, а той прислав мені чеків на 32 800 восьмерків. Крім цієї одноразової виплаченої суми, Покупці зобов'язувались виплачувати капітанові по 100 мойдорів щорічно, а після його смерті по 50 моїдорів його синові з прибутків плантації. Так завершився перший період мого життя, повного випадковостей та пригод, схожого на мозаїку, яку підібрало саме проведіння, і такого різноманітного, як рідко буває в цьому світі, життя, що починалось нерозсудливо. А закінчувалось багато розумніше, ніж цього дозволяла сподіватись будь-яка з його частин. Слухач подумає, що, досягши такого добробуту, я вже не став ризикувати. Так воно й справді було б, якби обставини допомогли мені. Але я звик до мандрівного життя в мене не було ні сім'ї, ні численних родичів, і навіть, незважаючи на моє багатство широкого кола друзів. А тому, хоч я й продав свій маєток у Бразилії, я ніяк не міг виконати з голови цієї країни. Мене дуже тягнуло знов у мандри по світах, і особливо хотілося мені побувати на своєму острові та подивитись, чи живуть іще там бідолашні іспанці і як поводяться з ними негідники матроси, яких я залишив на острові. Мій щирий друг капітанова Одова дуже відмовляла мене від цього. І зуміла так вплинути на мене, що я майже сім років нікуди не виїздив з Англії. За цей час я взяв під свою опіку двох племінників, синів одного з моїх братів. У старшого були свої невеликі достатки. Я виховав його як дворянина і в своєму заповіті відписав йому певну суму, що мала правити за додаток до його власного капіталу. Другого я готував у моряки. Через п'ять років, переконавшись, що з нього вийшов розумний, сміливий і заповзятий юнак, я спорядив для нього гарне судно і послав його у море. Цей самий юнак згодом підмовив мене вже діда на дальші пригоди. Тим часом я й сам якось обжився в Англії, бо насамперед одружився, не без користи для себе і в усіх відношеннях щасливо. І від цього шлюбу мав троє дітей, двох синів та дочку. Але коли моя дружина вмерла, а мій племінник з добрим прибутком повернувся з подорожі в Іспанію, мій нахил до мандрів у чужих краях та його наполегливі домагання все вирішили. Він умовив мене, узявши з собою різного товару, рушити на його судні купцем в Ост Індію. Це сталося 1694 року. Під час цього плавання я відвідав свою нову колонію на острові, бачився там з моїми наступниками, іспанцями і довідався про всю історію їхнього життя та життя тих негідників, яких я залишив на острові. Під час цього плавання я відвідав свою нову колонію на острові. Бачився там з моїми наступниками іспанцями. І довідався про всю історію їхнього життя та життя тих негідників, яких я залишив на острові. Мені розповіли, як спочатку вони кривдили бідолажних іспанців, як вони ворогували, а потім мирились, об'єднувалися з ними і знову розходились, як нарешті, іспанці були змушені вжити проти них насильства, як підкорили їх собі і справедливо поводилися з цими негідниками. Ця історія, якщо вникнути в неї, була повна не менш різноманітних та дивовижних пригод, ніж моя власна, особливо в тій своїй частині, де йшлося про битви з Караїбами, що кілька разів з'являлися на острові, а також про різні поліпшення, запроваджені на ньому. Я також довідався, що п'ятеро поселенців напали на сусідній материк. І захопили в полон 11 чоловіків та 5 жінок, у яких на той час, коли я приїхав на острів, народилося щось із 20 дітей. Я пробув на острові днів 20, залишив поселенцям запаси всіляких потрібних речей, особливо зброї, пороху, куль, одягу, інструментів, а також двох робітників, привезених з Англії, а саме тесляра та коваля. Крім того, я розбив острів на ділянки, зберігши за собою право власності на всі його землі і поділив їх між поселенцями згідно з їхнім бажанням. Улаштувавши все таким чином, я переконав поселенців не кидати острова і поїхав. Прибувши в Бразилію, я купив там і відправив поселенцям вітрильне судно, навантажене різними необхідними для них речами. Крім того... Я послав на острів сім жінок, які могли б там стати за наймачок або вийти заміж за тих, хто схотів би їх узяти. А англійцям, які залишилися на острові, я обіцяв прислати кілька жінок з Англії разом з великим вантажем сільськогосподарського знаряддя, якщо вони оброблятимуть землю. Згодом я додержав слова. Вони стали чесними працьовитими після того як їх змусили до покори і виділили їм окремі ділянки землі для обробітку. Я послав також із Бразилії п'ять корів, з яких три були тільні, кілька овець і свиней. Коли я приїхав туди знову, ці тварини дуже розплодились, але про все це. Разом з розповіддю про те, як триста караїбів, з'явившись на острові, напали на поселенців і зруйнували їхні плантації, як поселенці двічі бились з навалою дикунів і зазнали спочатку поразки, втративши в бою трьох людей. Зате потім, після того як буря знищила ворожі піроги, Перебили та помирили голодом майже всю решту нападників, як поселенці повернули собі свої плантації і досі живуть на острові. Про все це разом з описом справді дивовижних подій і деяких нових пригод з мого власного життя наступних десяти років, я, можливо, згодом розповім окремо. Кінець ось так і закінчується дивовижний роман Даніеля Дефо Робінзон Крузо». Дякую кожному, хто слухав його частково або повністю разом зі мною. Щиро дякую вам за ваші лайки, за те, що підписались на канал Світ Казок. Ну і скоро почуємось!